Ситуація в Авдіївці критична. Залужний каже, усе зайшло у глухий кут. Що буде далі? З'ясуємо у випуску. Це «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. Російські війська намагаються обійти Авдіївку з флангів. Їх мета – оточити місто. Про це повідомили у Генштабі. Там уточнили, що окупанти залучають авіацію, щоб просуватися. Втім, українські бійці тримають захист і не дають прорвати оборону. Водночас у південному угрупованні військ додають, що загарбники дещо зменшили кількість штурмів Авдіївки. Імовірно, вони проводять перегрупування та відновлюють сили. Тим не менше, лише за останню добу на південному напрямку росіяни здійснили 14 авіаударів, провели 30 бойових зіткнень і здійснили 959 обстрілів. Частина з них припала саме на Авдіївку. Ось що каже речник військ Таврійського напрямку Олександр Штупун. Цитата. Ворог продовжує спробу оточити Авдіївку, але наразі не так активно. Він має поповнити втрати, перегрупуватися, щоб мати змогу діяти далі. Ворог збирається силами, можливо, найближчим часом ще спробує одну хвилю піти вперед. Кінець цитати. Це підтверджують і аналітики Інституту вивчення війни. За їх інформацією, окупанти готуються до чергових штурмів поблизу міста, і їх не хвилюють великі втрати в техніці та живій силі. Експерти припускають, що загарбники підуть у лобові атаки піхотою після важкої артилерійської підготовки, щоб компенсувати важкі втрати техніки в Авдіївці в жовтні. Водночас аналітики геолокаційного проєкту GeoConfirmed підтвердили, що втрати РЕФ під Авдіївкою найбільші за такі стислі терміни від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Натомість експерти Інституту вивчення війни додають, що нинішня ситуація біля Авдіївки – яскравий приклад того, російський генштаб не вчиться на своїх помилках під час попередніх наступів. Тим часом російські воєнкори підтверджують інформацію, що війська РФ не просуваються під Авдіївкою. Кажуть, темпи наступу невисокі, бо командування поставило за мету зрівняти місто із землею. А тому основні авіаційні та артилерійські удари припадають саме на Авдіївку. Також пропагандисти стверджують, що ЗСУ буцімто перекинули частину військ поближче до Сєвєрного та Авдіївського Коксохіму. У такий спосіб українські військові нібито хочуть стримати окупантів і піти в контратаки поблизу Красногорівки. Відсутність просування росіян під Авдіївкою частково підтверджує слова Валерія Залужного. Той в інтерв'ю видання The Economist зауважив, що війна заходить у глухий кут, тобто у ситуацію, коли жодна зі сторін не може просуватися, бо однаково технологічно оснащена. На думку головнокомандувача, це нагадує події Першої світової війни. Залужний відзначив, що зрозумів це саме після візиту до Авдіївки. Мовляв, ворог бачить усе, що роблять Збройні Сили України. І навпаки. А тому, підсумовує головнокомандувач, без технологічного прориву переваги у війні досягнути буде вкрай важко. Незважаючи на це, українська армія робить усе можливе, щоб ослабити армію РФ. Наприклад, з 10 жовтня на Авдіївському напрямку бійці знищили вже 6 російських літаків. А загалом за останню добу на Таврійському напрямку втрати ворога склали 360 осіб, 40 одиниць військової техніки, серед яких 6 танків, 11 ББМ і радіолокаційний комплекс розвідки «Зоопарк-1». А поки сили оборони продовжують знекровлювати ворога і виганяти його з української землі, ми продовжуємо розповідати про наших героїв. Це історія Анни. Вона разом зі своїм 3-місячним сином перебувала у бункері заводу «Азовсталь». Після кількох місяців Анні з дитиною вдалося вибратись живими. Їх першими евакуювали до Запоріжжя. Чоловік Анни раніше був морським піхотинцем, а після вторгнення став на захист Маріуполя у лавах «Азова». Кирила спочатку поранили, а потім полонили. Вже 16 місяців про нього жодних звісток. Про все це Анна розповіла в рамках проєкту «Серце Азовсталі» бізнесмена Ріната Ахмітова. Давайте послухаємо. Найстрашніший день на Азовсталі – це був день однієї з спроб евакуації. Ми вийшли на поверхню, вже стояли із речами, які в нас були. Але, на жаль, нас російська сторона почала
відстрілювати. Вони послали дрони, і дрони були з камерами. Тобто вони бачили по камерах, що стоять люди, що це цивільні люди, не військові. І вони почали з цих дронів кидати гранати. А ввечері вже десь приблизно о 10-й годині на нас спустили саме на наш бункер багатотонну бомбу. І вся п'ятиповерхова будівля, вона просто так сплющилася за один прильот. В цей час я та моя мама, ми знаходилися трошки вище за рівень бункера. Маму відкинуло вибуховою хвилею, і в неї був перелам кістки. Я встигла просто присісти і прикрити голову руками, але в мене була потім контузія. Це теж був важкий момент. Ми змогли потім дістатися до бункера. І це був той момент, коли ти розумієш, що бункер тебе вже не врятує. У нас було приблизно 75 людей, із них 17 були діти. Мій синочок був наймолодшим на Азовсталі, тобто найменший. Ми пробули там 65 днів. Я була там разом зі своїм синочком і зі своїми батьками. Мій чоловік в цей час він приєднався до батальйону Азов та воював і захищав Маріуполь. Моєму чоловікові поцілили в коліно снайпер. Наразі він вже майже 16 місяців перебуває у полоні. Я мрію про те, щоб повернувся мій чоловік, щоб повернулися всі ті хлопці та дівчата, які захищали Маріуполь. Я дуже рада, що за підтримки Ріната Ахметова був організований цей проєкт «Серце Азовсталі». Я знаю, що вони дуже допомагають сім'ям військових, сім'ям оборонців Маріуполя. Зараз я займаюся тим, що пишу книжку про свою історію. І також долучена до проєкту психологічної допомоги сім'ям оборонців Маріуполя. Це сторітелінг, який має на меті допомогти їм впоратися із травмою та, можливо, теж розповісти свою історію і видати свої книжки, свої розповіді. Тому що я думаю, що ці історії, вони варті того, щоб про них знав весь світ. Поки що це усі новини. Дякую, що дивилися цей випуск. Підписуйтесь на Фабрику новин, щоб бути в курсі найважливіших подій. До зустрічі!